Постійні вибухи на стороні бойовиків, постріли у бік позицій українських військових і цілодобова присутність ворожих снайперів. Це така нині оперативна ситуація в районі контрольно-пропускного пункту Майорськ на Донеччині. Там противник провокує українських бійців чи не кожного дня, весь період, відколи на фронті оголосили так зване всеосяжне перемир'я. Із передових спостережників наших оборонців щойно повернулася Мар'яна Бухан, яка на власні вуха чула і розриви, і ворожі хаотичні постріли. Про всеосяжний режим тиші хлопці тут, кажуть, не чули. Чи не кожні 2-3 дні сюди, на ці позиції, щось обов'язково прилітає. На даній позиції були переходи ВОГів, простріли і очереди кулеметні. І це лише напередодні, розповідає Євген. Така майже тиша, каже, не дає розслаблятися, однак і не дуже лякає. Хлопець згадує початок перемир'я, коли офіційно ніхто ніби не стріляв, але фактично з цієї позиції медики виносили поранених. Були 2-3 сотих із-за такої міни, як ПМ-2. Лише за годину, що перебуваємо в окопах, на ворожому боці чи не що 10 хвилин щось вибухає. Вони підривають ось в тому районі. Здається мені так, що це ведуться інженерні роботи, підрив ґрунтової почви. Ймовірно, бойовики окопуються. І так, розповідає боєць на псевдо Яша, вже не перший день. Ну, періодичності тут немає. Можливо, за день підривати один раз, можливо, 7, можливо, 10. Тим часом на сусідньому опорнику вже чути, як снаряди вибухають все ближче до нас. Близька дистанція, близько, все не чули, де вже приход якийсь був. А що це за приход? Ну, може, АГСом роботись. Такі ситуації стабільно у нас бувають. Постійно приходять, постійно вони пристрелюють. Це вже давно відомий вид провокації, розповідає Артем. Можливо, бойовики так чекають вогонь у відповідь. А може, і виманюють такий спосіб живі цілі для своїх снайперів. Щоправда, одразу після таких хаотичних атак ворог раптово замовкає. А нема нікого. І ось такі моменти тиші тутешнім бійцям не до вподоби. Коли тихо, це було слово, напрягає. Однак ці моменти хлопці використовують, щоб теж окопатись. Якби земля, взагалі, як бетон. За кілька місяців вирили і облаштували кілька позицій, збудували собі бліндаж і навіть прикрасили його до свят. Новий год, так. Да. Уже готуємося якби, к празднику. І щоби свято було щасливим, каже Євген, лише ялинку треба десь знайти. Ми що-то придумаємо. 100%. З Донеччини Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.